يا الله شو ها. لا واحد تاني واحد تاني. يا الله هيدا المبلوع اسمه. يا الله يا الله يا الله. شوي فات بشوي فات. يا لا واحد تاني واحد تاني. يلا واحد تاني وطوا وطوا. Армія оборони Ізраїлю заявила про ліквідацію лідера Хезболи Хасана Насрала. Він загинув внаслідок авіаудару по столиці Лівану. Як заявляють в Ізраїлі, Насрала був ліквідований разом з командувачем Південного фронту Хезболи та іншими командирами угруповування у Бейруті 27 вересня. Цахал зазначає, що удар було завдано в той час, коли вищий командний склад Хезболи зібрався у штаб-квартирі. بي ملا ضربة ضربة شيء مش طبيعي بالضاحية ضربوا الضاحية شيء مش طبيعي لايف من عندي وين هياها قدامي هياها هياها صاب المخيمات هون على هيدا على العاملية مخيم البرج هياها ضربوا عنا حد المخيم ضربوا عنا حد المخيم بسرعة بسرعة يا الله يا الله ضربوا المجمع ضربوا الشبه يا الله. У Цахал додали, що протягом 32-річного правління Насрали він був відповідальним за вбивство багатьох ізраїльських цивільних і солдатів, а також за планування і здійснення тисяч терористичних актів по всьому світу, в яких були вбиті цивільні особи різних національностей. Насрала був центральною особою, яка ухвалювала рішення і стратегічним лідером організації, йдеться у заяві. Після цього удару Ізраїль фактично ліквідував всіх високопосадовців Хезболи, окрім однієї людини – Абу Алі Ріда. Зазначу, Хасан Насрала – третій генеральний секретар ліванської шиїцької політичної партії та воєнізованої організації Хезбола. Він обійняв цю посаду після вбивства його попередника Абаса Аль-Мусаві силами Цахал у 1992 році. Під час військового зіткнення між Ізраїлем і Хезболою з 12 липня до 14 серпня 2006 року ізраїльтяни намагалися встановити точне місце перебування і захопити або ліквідувати його, для чого висаджували десант у Південному Лівані. Проте ця операція успіху не мала. Після війни Насрала постійно перебував у захищеному бункері, розташованому в секретному місці на півдні Лівану, побоюючись раптової атаки ізраїльських спецслужб. 27 вересня в армії оборони Ізраїлю заявили, що завдали удару по головній штаб-квартирі угруповання Хезбола в столиці Лівану – Бейруті. Високопоставлений американський чиновник підтвердив ABC News, що метою авіаудару був ватажок Хезболи Хасан Насрала.
Зазначу, останніми тижнями відбувається ескалація конфлікту на Близькому Сході. Спершу вибухи пейджерів, рацій та радіоприймачів Хезболи, потім ураження Ізраїлем понад 100 ракетних установок угруповання на півдні Лівану та удар по Бейруту, де загинув Ібрагім Акіл та інші командири Хезболи, а також цивільні. صواريخ عم تتفجر بالبيت او شيء. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر شوي الله اكبر. يا الله يا الله لبيوت العالم اللي هناك يا رب يا الله يا الله يا رب يا رب يا ويلي شوف العالم وطفي لهونيك يا الله يا الله يا ربي بغيلك يا الله يا الله شوف العالم وطفي لهونيك. Хезбола відповідає запусками ракет по Ізраїлю.